5 днів, 5 вистав. Всеукраїнський фестиваль сучасного театру «Кут-30» об'єднав акторів із Дніпра, Сєвєродонецька, Одеси та Києва. Фест на сцені найстарішого дніпровського театру. Служителі мельпомени з різних куточків країни презентували свої кращі постановки. Вистави в Академічному театрі драми та комедії відвідали майже 1500 глядачів. Організатори сподіваються, «Кут» житиме і це лише початок. Як закривали перший в Україні фестиваль сучасного театру, бачила наша Лада Донець. Сакральні пісні, традиційний одяг та реальне життя гуцулів у 40-ві. Актори молитви реквієму «Нація» не грали, жили на сцені. Кров не имеет нації, тільки не просто пісні тим, хто горить ненавистю друг другу. Говорила когда-то мне мама в далеком Омске. Если на роду написано «выжить», значит выживешь. Перші франківські театрали виступили з «Нацією» ще 11 років тому. Відтоді резонанс не вщухає. Спектакль збирає в залах аншлаги. Не випадково, що саме цією історією завершили фестиваль сучасного українського театру «Кут-30». Це болючі історії, але ми через оцей біль маємо ставати чистішими, ставати ближчими одне до одного. Я вірю, що такі книжки, такі вистави, які є зараз продукт нашого театру, вони зшивають Україну. Для «Нації» це 95-та вистава. Її бачили по всій Україні. 2013-го у довоєнному Донецьку і через 2 роки у вже опаленому війною. На День незалежності у 2020-му вона лунала з вершини гори Піп-Іван на Закарпатті, а до 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи її показали у Прип'яті. Мене б'ють під дих, мене б'ють у сонячне сплетіння, і я плачу, як вибита, як кажуть на Буковині. І я знаю, що це театр, що це вистава, що це актори. Я бачу цю вселенську драму, навіть трагедію українства, і я себе картаю в той момент за те, що я ще не все написала. Дніпро на час фесту став осередком українського театрального життя. Тут захід, схід, північ і південь. Актори обмінювались досвідом, ділились творчістю та обговорювали подальшу співпрацю. За фестивалем спостерігав увесь світ. Лише переглядів в онлайн зібралося майже 300 тисяч. Все те, що ми планували, відбулося. Нам дуже приємно, що онлайн нас дивилося навіть більше глядачів, чим ми очікували. Дуже великий попит онлайн. Стосовно колаборації, у нас вже є певні ідеї щодо співпраці, щодо проєктів нових. Фестиваль «Кут-30» – це перший в Україні фестиваль сучасного українського театру. Його присвятили 30-й річниці незалежності країни. Саме тому зі сцени найстарішого театру Дніпра лунали вистави на національну тематику. Разом з «Нацією» франківчан показали і такі постановки, як «Саша винесе сміття» Дніпровського, «І все-таки я тебе зраджу» Луганського, «Демони» Одеського та «Хлібне перемир'я» Київського театрів. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».